Ваш син в поліції, терміново перерахуйте кошти, аби він не потрапив за грати. Телефонні шахраї продовжують тероризувати довірливих та необізнаних. Востаннє на Закарпатті на гачок злочинців так потрапив житель села Кушниця, що перерахував на рахунок аферистів останні відкладені гроші. Невідомий чоловік на городський телефон зателефонував батькові, якого син проживає, працює в Чехії. І повідомив, що син затриманий поліцією Чехії, необхідно 200 доларів для того, щоб врегулювати питання, його випустили з поліції. Батько, не переконавшись в тому, що чи син на свободі, чи дійсно потрапив якусь халепу, перерахував вказані кошти на рахунок невстановленої нами поки що особи. І вже після цього зв'язався з сином. Син повідомив, що нічого не трапилося, у нього все нормально. Методи полювання шахраї змінюють постійно, проте найпопулярніші – через інтернет та телефон, адже їх важче контролювати. Аферисти часто телефонують від імені банка і просять пін-коди карти, що нібито заблокована. Або ж надсилають смс про те, що ви виграли автомобіль. Приходили, да, смс, що заправляєте часто карточки, і ви виграли автомобіль. Стоїмо 400 гривень. Будь ласка, зачиніть нам 4500 для оформлення документів, а я перезвонив. Там же стоїмость автомобіля 400 тисяч. Значить, візьміть 4500, а остальні мені прийшліть. Все, більше перестали дзвонити. На непідтверджених інтернет-сайтах онлайн-купівлі псевдопродавці зазвичай просять перерахувати передоплату за товар. Найперше, це передоплата, яку вимагають, яку просять шахраї через інтернет. Тобто, в більшості випадків це є передоплата від 25 до 50% вартості якоїсь речі, якогось предмету. І коли ви їх перераховуєте, то, на жаль, ви потрапляєте на гачок шахрая. Все ж є і таке, що сайтам інтернет-купівлі довіряють, але їх перевіряють. Присилаю наперед гроші, попробую один раз. Дешеву речі замовлю, якщо все нормально, тоді замовляю ще раз. Шахраї почувають себе вільно, адже притягнути до відповідальності їх практично неможливо. Тож у поліції не припиняють застерігати надто довірливих людей. Правоохоронці Іршавщини розробили білборди та плакати, що розмістили на кожній сільраді та в місцях найбільшого скупчення людей. А шахраї тим часом не дрімають і продовжують видурювати від необізнаних останнє.